Здравствуйте, здравствуйте, друзья, коллеги. Как мы обещали, мы начинаем новый проект, и уже этот первый выпуск. Это щоденник iField. Я не буду уже рассказывать о самом iField, мы о нем недавно рассказали. А сегодня у нас реальный практический материал. Дело в том, что на страницах известной группы в Фейсбуке «Скаженный агроном» достаточно много вопросов возникло по препарату Pledge, по его применению, по тому, какой он хороший, нехороший, самых-самых разнообразных вопросов, восклицаний, отрицаний и прочее, прочее. Сегодня мы решили поставить какие-то точки над «и», и для этого приехали сюда на iField и пригласили агронома iField Александра Романюка и эксперта компании, которая производит и реализует здесь этот продукт, компании Summit Agro, Александра Алийника. Что я хочу еще обязательно сказать, что мы сегодня посмотрим не только то, как работает, как себя показывает препарат на делянках именно iField, но у нас сегодня была возможность и подснять, как он работает в реальном производстве. Практически все вопросы, которые задавались в скаженном агрономе, мы зададим эксперту и нашему агроному. Те, кто считает, что это рекламный материал, могут идти пить пиво, а мы поговорим по делу. Ми знаходимося на ділянці, на контрольній ділянці, без внесення ґрунтових і страхових гербіцидів. Да, я бачу, що це контроль, а чого так багато бур'янів? Я, чесно кажучи, от ми тільки були на полях і там де агріг, в 3-4 рази менший рівень бур'янів. Ну, у нас ця ділянка, взагалі наших 4 культури по айфілду, у минулому році був попередник у нас пар. Що до цього призводилося, ми хотіли якомога більше засорити поле. Щоб це у нас максимальний рівень, ми можемо так, побачити так. Тут все. У нас прекрасно тут є щириця, у нас є лабада, у нас є гірчаки, у нас є куряче просо, талабанди не де, свиріпа. Ну, в основному щириця і лабада. Да. Ну, чудово, йдемо далі. Ну так, перейдемо на ділянку з ґрунтовим внесенням гербіцидів. Про що у нас починається нашої ділянки? Ну, ми перейшли на ділянку, на якій було застосовано бакова суміш пледжу 100 грам і пропоніту 2 літри. Це ґрунтове застосування. Посів проводився 7.05, 8.05 було внесено ґрунтовий препарат. Тобто це фактично півтора місяці пройшло, так приблизно. Так. І от ми можемо побачити картину, яка є реально через півтора місяці роботи. Так. Тобто ніяких додаткових тут внесень, рихлень, нічого не було. Більше нічого не проводилось. Сапой не пололи, нічого. Ні. Все. Тобто наша картина така, що ми бачимо? Ну, поодинокі злаки. Да, злакові де-не-де, дводольної групи не видно взагалі. Ну, моє враження особисте, що я можу сказати, враховуючи той рівень забур'янення, який ми бачили на контролі, то робота ідеальна. На початку трішки не вистачало, мабуть, вологи. При внесенні не було, ми вносили в вечірній період. Опадів, потім після застосування через тиждень пройшов дощ, 7 мм він невеликий, 7 мм опадів випало. Так, якби було 15, було б краще. Ну. Добре, я думаю, чудова ділянка, йдемо далі. Да. Я так розумію, це ми вже перейшли там, де чистий пледж. Да,
Це наша наступна ділянка, так само застосування ґрунтового гербіциду «Чистий плеч». У нас їх є дві ділянки, це норма препарату була 100 грам і 120 грам на наступній ділянці. Угу. Ну, я бачу, в принципі, що вони ідентичні по результату, 100-120 грамів, в умовах цього року фактично однаково. Получилося, сроки ті самі. Да, все те саме, 7 числа було, вечором був нанесений препарат. Що ми можемо побачити, як ти характеризуєш цю роботу? От, ну, ти робив різними препаратами, що можеш сказати, як воно в цьому році вийшло? Ну, препарат хороший по своїх властивостях. Він м'який, коли проростає культура, немає пригнічення культури взагалі ніякого. І те, що ми бачимо, ну, в суміші з другими препаратами, щоб ми забирали з лакову групу, ну, все чудово. Да, а єдине, що тут от нарікання, можна сказати, багато злаків. Ну, це така робота пледжа, він злаки практично не контролює, тому ми або додаємо там якісь компоненти типу пропаніту, або тут треба працювати таргою, там грамініцидом, щоб зняти. І де-не-де там, звичайно, є щириця, але вона ось така нещасна, да, її покрутили, вона сидить, і яку її пропустили, вона все рівно давиться. Тому навіть чистий пледж, і враховуючи те, що він стоїть недорого, то, ну, да, в принципі, це оправдано, і тоді можна пройти ще раз зробити внесення грамініцидом. Звісно, по злаковим культурам це вже не є проблема в соняшникові. Да, і саме ще важливо, що він не пригнічений абсолютно. Тобто промивання, цей препарат просто він не промивається, він контактний, він зверху лежить на поверхні ґрунту і не промивається. Mm. Навіть на легких ґрунтах немає таких проблем. А так, картина достойна, соняшник нічим не відрізняється від інших ділянок, прекрасно розвивається, ніяких ознак уражень немає. Чудовий варіант. Я бачу характерні ознаки роботи гербіциду плеч. Да. То це ми вже на новій ділянці. Це нова наша ділянка, післясходове застосування пледжу. Так само, як ми бачили, ґрунтову дію 100 і 120 грам наступна діляночка. Вносилося 1.06 по 6 листах культури. Забур'янення тут було, як ви вже бачили, на контролі. Теж дводольна група, злакова. Після внесення ми бачимо дводольну групу пригнічену. Препарат спрацював класно. Тобто пройшло 24 дні вже, і є два моменти, які от я би хотів спитати, як ти це оцінюєш. Перший момент те, що дуже люди бояться оцих підпалів. Наскільки вони критичні? Наскільки ти думаєш, це впливатиме, не впливатиме, ну, на розвиток? Воно для рослини не настільки критично, того, що це листок нижній всередині, ми бачимо, точка росту в нас жива, а верхні листки взагалі без пригнічення. А ці листки самі потім відсихають, ну, фізіологічно відпадають. Да. Тобто пройшло 24 дні, соняшник відновився, усі листочки нові, чисті, да, розеточка чиста, вона ніде не покручена, це саме головне. І ще ось цей нюанс по бур'янам. Звичайно, ну, не так забрали ідеально, як би хотілося. От ти кажеш, ви зробили, було 6 листків. Да. Якби було 2-4 листки до 6-го, трішки раніше, бур'яни були б менші і був би кращий контроль бур'янів. Тому що однозначно ми бачимо, що ось частина бур'янів, ну, засохла. Ось. Ми їх бачимо, да, вони посохли. Ті, які менші були, щариця, вся погоріла, лобода погоріла. Але то, яке було більше, ось на момент застосування, було більше вже далеко від оптимальної фази. Воно до кінця не згоріло, воно присіло, прикручене. Тому для пледжа, ну, дуже тонка грань між ефективністю і між фітотоксичністю. Буквально там 2-3 дні грають роль. Тому от, як ти на майбутнє будеш працювати, треба чітко ловити. Можливо, не дожидатися цієї
третьої повної пари, а нам між другою і третьою. Нам краще не очікувати фазу культури, нам краще дивитися. Тут теж грань, то, що якщо ти дуже зарано зробиш, наприклад, у першу пару, а десь будуть ще підгони, там сім'ядолька, воно може згоріти. Тому оптимально це оця грань між другою і третьою парою. Якщо між першою і другою, то ми маємо ризик фітотоксичності сильний. А от це друга-третя – це добре. І на бур'яних хорошо, і на соняшних добре. Ну добре, ми бачимо результати по наших дрібноділянкових ділянках. А як ваше бачення, ви ж використовуєте його в великих масштабах, в виробничих посівах? Ну, як там плеч працює? Чесно кажучи, картина буває різна. Від захвату, що вау, це найкращий препарат, від того, що я ніколи більше не буду таке приміняти. І це залежить від того, наскільки людина правильно все зробила. Сьогодні у нас була можливість подивитися в промислових господарствах, де приміняли пледж в різних господарствах, і ґрунтовим, і страховим. І ми бачили, що із ґрунтовим взагалі проблем ніяких немає, а от із страховим є нюанси. І в одному господарстві ми навіть отаких опіків не балачили. Можливо, це чутливість гібриду якась, що він більш стійкий. Можливо, там з опадами якось інакше співпало. Ну, бур'яни всі згоріли, а фітотоксичності взагалі немає. Ну, препарат працює добре, цікаво працює. Треба дивитись, як він працює. Сьогодні ми бачили таку можливість. Їздили в господарствах Вінницької області, були в Оратівському районі, в Погребищенському, декілька господарств заїжджали. Це все можна побачити, як ми робили, як працює препарат. Ми переїхали на поле соняшнику, де склалася трішки така типова, скажімо, для цього року ситуація. Коли був застосований ґрунтовий гербіцид, зокрема, тут був використаний Астрел Плюс, а потім було сухо, не так добре все працювало, як очікувалось. І агроном вирішив використати страховим пледж. Що вийшло, як саме вийшло, які були враження, будь ласка, розкажіть. Ми потім додамо свої якісь коментарі. Було не тільки сухо, було ще й холодно. Ще й холодно, так, да, і погано працювало. Ближче. Да, тому якби від Астрелу хотілося б, звісно, краще в цій даній ситуації, і посходили бур'яни. І було прийнято рішення внести пледж як страховий гербіцид. Ну, після внесення, напевно, десь тиждень дії не було видно ніякої, а потім почалась дія як на культуру, так і на бур'ян. Як на бур'ян, так і на культуру. От. Ну, випало, добавлю, після внесення тут 30 мм опадів на цьому полі. Там в деяких місцях було змиття, там, на миття ґрунту, і соняшник весь був, нижні листки були в землі. Напевно, це додавало на соняшник ґрунту, ну, дії пледжа. І соняшник почав, ну, будемо казати образно, навіть і випадати. Да. Тому ситуація вже доходила до того, що вже така була думка, що треба буде пересівати, чим пересівати і що робити. Але площа невелика, тут 18 гектарів, тому було прийнято рішення почекати, от, який буде далі дія, який буде результат. Ну, з часом призупинилася після дії на соняшник, і соняшник почав той, що був. Деякі поодинокі рослини повипадали, а той, що був пригнічений, почав виростати. Є тут рослини, що навіть і вони покручені, але вони на сьогоднішній день будуть теж давати прибавку урожаю. Трошки дадуть щось. Да. Тому добре, що не пересіяли, то і буде як і дослід, як і, я думаю, що і буде ще врожай. Так? Ще також додамо, Степанович казав, що випав зразу після внесення пледжа по. Був ґрунтовий Астрел Плюс, плюс Роубек, і потім внесли ще додатково пледжа цього 100 грам на гектар з розрахунку. І після того випало 30 мм опадів, а потім ще після того дощу ще й врізав мороз з 9 на 10, з 10 на 11, так як ми тут говоримо. І це все спричинило, що трохи були ці всі підпали, і був стрес цей з соняшника, тому треба звертати увагу на оці всі частково погодні умови, коли іменно вносимо, як страховий по цьому по такій культурі, як соняшник, оцей препарат плеч. Ми приїхали сюди для того, щоб побачити картину нетипову. Але, як, на жаль, для цього року вона виявилася типовою, коли
Є ґрунтовий гербіцид, який зазвичай працює дуже добре і попадає в холодні умови, попадає в засуху і не показує достатньої дії, і тоді треба щось робити. Або культивацію робити, або застосовувати страховий гербіцид, в даному випадку пледж. Ми примінили пледж, агроном, звичайно, цього не бачив, як він працює до цього ніколи. Картина для нього була дійсно така, що він думав пересівати. Ми вже навчені досвідом, знаємо, як відходить соняшник після пледжу. Сказали, що ні, соняшник відійде. І дивіться, зараз пройшло, ну от у нас 2,5 місяці після посіву, фактично трішки менше, ніж 2 місяці після застосування. Соняшник прекрасний, розвивається, відійшов, уже ми не бачимо ніяких ознак, ні пригнічення, ні фітотоксичності. Усі корзинки виповнені, всі нормально розвиваються. Ну, ось наша соя, застосовувався теж пледж як ґрунтовий препарат. Посів проводився сої 24 травня і зразу на слідуючий день, 25-го, було нанесено препарат. В нормі 100 і слідуюча діляночка 120 грам. Ну, я дивлюся, фактично різниці між 100 і 120 суттєвої якоїсь великої немає. Да. І це пройшов місяць. Рівно місяць, і ми бачимо, що місяць немає зовсім практично ніяких бур'янів. До речі, я бачу, що тут прийшов дуже великий дощ, ось стоїть калюжі, видно, стояли. І це гафрування таке трішки з'явилося на сої. Наскільки ти думаєш, воно критично, не критично? Ну, це перший трій частин листочок. Опади пройшли вже, коли примордіальні листки були зверху. Зразу пригнічення на сої ми не спостерігали взагалі. А от перший трій частин і оці каплі від дощу сильного від ґрунту попадали на листок. Да, ну, да. Тобто це фактично виходить препарат, який відбитий був так, з каплями. Так. Ну, ми бачимо, от в нас є другий трій частин листочок, він виходить живий, третій, трій частин. І вже не крутить, і не все крутить, нормально. Листочки нормальні, якби все добре. Да, до речі, ми можемо побачити, як в промислових господарствах на полі, де не було таких форс-мажорних умов, як спрацював пледж ґрунтовий. Як ми знаємо, пледж прекрасно спалює надземну масу берізки, коли він застосовується як страховий гербіцид. І це чудово вже перевірено досвідом, але в цьому році ми звернули увагу на те, що навіть при ґрунтовому застосуванні на пледж лишає залишкову дію, так як він лишається на ґрунті. І от зверніть увагу на оцю берізку, вона частково є пригніченою і частково пошкодженою. Це відбулося внаслідок того, що після сильних дощів частинки ґрунту із пледжем потрапляли на берізку і її підпалювали. Тобто це така нетипова дія, але все-таки цей момент є. Стосовно фітотоксичності на сої. Пледж практично не має ніякого впливу на сої при ґрунтовому застосуванні. Можете звернути увагу, на які чисті рослини практично немає ніяких ознак. Це вже пішли захворювання перші. Єдине, що можливо, коли буває десь або передозування, або перекриття, або коли, можливо, форсунка неправильно налаштована, то можуть бути прояви фітотоксичності отакого плану. Такі гофровані трішки листочки можуть бути. Але це тільки нижній ярус, там, де попало більше препарату. І далі ми бачимо, що соя розвивається абсолютно чиста, здорова, новий лист виходить без ніяких ушкоджень, не тормозиться в рості. І це такі поодинокі випадки, в основному масив поля практично чистий. Наші наступні ділянки, де застосовувався пледж в баковій суміші з Harmony Classic і з Harmony, це вже післясходове застосування, перший трій частин листок, 13-та фаза сої. Ну, так як ми бачимо, в нас хорошо була ділянка заселена бур'янами дводольної групи, наносився препарат 14.06. Числа. За 10 днів назад. Так.
І ось по ньому така картина. Плеч ми застосовували в нормі 60 грам, з Harmony Classic 30 і з звичайним Harmony 8 грам на гектар. Якась різниця є між додаванням Harmony звичайного, Harmony Classic, чи воно однаково працює? Ну, я різниці не бачу і на тих рослинах, і на тих. Ми можемо бачити так само ось ті листочки. Перші три части є гофрування від препарату. Ну, але це ж так же саме, як і на тих ділянках, це не суттєво важливо. Ну, наскільки це критично, наскільки я от орієнтуюся, подібні прояви лишають від багатьох препаратів, тобто страхових. А що би ти сказав, можливо, там цікаво щось побачив, швидкість дії якась, спектр бур'янів, які може контролювати ця суміш. Що таке цікаве було для тебе? Ну, буряни, він контролює всі. Тобто ця суміш контролює всі злаки, да. Ой, всі дводольні. Всі дводольна, вся дводольна група, ми бачимо, все посохло. Результат вже був видний, ми бачили вже на другий день після внесення. Лобода зразу вона побіліла, ну все сіло і зараз ми бачимо ось таку картину. І що ще все дуже важливо, сіло. Що на пледжі він ґрунтову дію ще має, він ще так триматиме цей екран. Дякую і за що, експеримент. Я ще хотів додати чи запитати вас. Цікаво по пледжу, так як для нас маленькі ділянки, в нас маленькі добре. Маленькі дози. Для виробничника ваша упаковка? Ну, наша упаковка, вона стандартна. Це йде водорозчинний пакет. Так що, вибачте, вам на експериментах доводиться трішки потрудитися, але в виробничих умовах цей пакет кидається, його не треба різати, він прекрасно розчиняється. Стандартний водорозчинний пакет і немає ніяких проблем. Зрозуміло. Дякую. Все, дякую вам. Приїжджайте до нас. Обов'язково будемо продовжувати далі спостерігати, як розвивається все. Все, дякую. До побачення. Ну что ж, друзья, коллеги, мы сегодня хорошо поработали. Конечно, наших экспертов помучили, позадавали вопросы. Я думаю, что картина нам ясна для тех, кто производственники, кто работал с этим препаратом. И особенно для тех, кто не работал, будет многое понятно по применению препарата, по тонкостям, по ошибкам. Я хочу с вами попрощаться. Пожелать вам хороших урожаев, дождик, я думаю, что придет к нам. И поздравить вас всех с предстоящим Днем Конституции Украины. Всего хорошего!